Розриті ями, каналізаційні люки, пилюка та постійні затори. Так виглядає одна з основних транспортних артерій Ужгорода – вулиця Капушанська, що з'єднує центр міста з новим районом. Уже понад 2 роки проводиться капітальний ремонт дороги. Як пішоходам, так і водіям, особливо тим, хто тут проживає, увірвався терпець через незручності чергового довгобуду. Вважаю задовго, але добре, що роблять. Ні, незручно. Я ходжу щодня і доводиться тут весь час долати якісь перешкоди, а коли стемніє на дворі, то взагалі можеш потрапити в якусь халепу. Не знаю, чи бракує коштів, чи немає відповідальності. Ужасно їздиться. Ну, яка то не дорога. Дуже довго. Вже 2 роки або скільки. Важко, уявіться, вся вулиця от така. Там каналізаційні люки, вони відчинені. Так. Ще з минулого року в такому стані це просто неможливо нею користуватися. Я співчуваю тим людям, які не просто транзитом через неї проїжджають, а живуть на цій вулиці. Тому що у нас є вибір, ми можемо об'їхати. В Ужгороді взагалі кілька об'єктів, які є довгобудами, які не ремонтуються. Є десь штучні перешкоди для цього. Десь мерія і департамент міського господарства намагаються вибити для конкретної фірми, аби вона виграла цей тендер. І тому це затягується. А ці фірми, які перемагають, не завжди якісно виконують свою роботу. І місто замість того, щоб подати на них до суду і компенсувати збитку за затримання, постійно продовжує їм останній термін реалізації цього ремонту. СБУ 777 – фірма-підрядник, що капітально ремонтує вулицю Капушанську. Чому ж так довго? Питання, що на часі для ужгородців, адресуємо керівництву міста. Ужгородці втомилися, ми втомилися, але є об'єктивний процес. Тендер, значить, це дворічний. В минулому році провели капремонт на ділянці від перехрестя з вулиці Олегоцької до вулиці Грушевського з облаштуванням тротуарів по обидві сторони проїжджої частини. В минулому році також ми замінили ділянку аварійного водопроводу на всій ділянці від перехрестя з вулиці Грушевського до проспекту Свободи. І на цій ділянці десь більше зараз 40 люків. Ви, напевно, також бачили сьогодні. І це ж фактично кожен люк треба викласти, щоб воно було все на одному рівні. Дійсно, тут є складнощі, каже Богдан Андрієв. Попри це, дорога буде капітально відремонтована. Із заміною ділянки мереж водопроводу, каналізації та газу. Фактично, у нас повністю вулиця Капушанська буде відремонтована. То це від площі Шандора Петві до Сторожниці. І я сьогодні спілкувався з підрядниками. До речі, це виконує роботи компанія «СБУ-77». Це така відома компанія, яка великі обсяги робіт виконує, тому в якості ми навіть не сумніваємося. І на наступний тиждень вже передбачено облаштування вирівнюючого шару. Це ми називаємо або нижній шар, потім буде підготовка до верхнього шару. Думаю, що на протязі місяця ми здамо в експлуатацію капітально відремонтовану вулицю Капушанську. На капремонт Капушанської за 2 роки пішло понад 34 мільйони гривень з міського бюджету. У 2020 році освоїли 10 мільйонів, решту – у 2021-му. Варто сподіватися, епопея хоча б з одним довгобудом в Ужгороді закінчиться за місяць.